На футбольному полі спортивної школи «Металург Людно» маярять прапори різних команд. Сьогодні тут фінал турніру «Запоріжжя Кап 2019». У боротьбі за кубок змагалися діти з Києва, Дніпра, Броварів, Нікополя, Мелітополя та Запоріжжя. Прямо зараз довгоочікуване нагородження. Після 6 матчів беззаперечну перемогу з рахунком 5-1 у запорізького Славутича виборов інший запорізький клуб – «Металург-2010». Не менше за дітей радіє і капітан команди-чемпіона Іван Бірюков. Емоції, звісно, їх не можна передати. Перше місце – це дуже круто, як по мені. Ні на кого не рівняюсь, поки рівняюсь, тільки щоб стати гравцем збірної України, капітаном. Була хорошая борьба спортивная, дети получили массу удовольствия, интересно, пообщались между собой. Турнир такого плана проходит у нас впервые, но стоит задача у нас сделать его ежегодным, потому что мы видим, как ребятам нравится. У нас прекрасная база, прекрасные возможности, чтобы этот турнир проходил каждый год. Нагороди малеча отримала за все. Тут кращий гравець, найкрутіший захисник та найспритніший воротар. Такие турниры на таких прекрасных полях сегодня это залог успеха в будущем, потому как только на турнирах можно отточить свое мастерство. Команд участвует от 12 и выше, то есть я уверен, что мы дойдем до отметки 24-32 команды. Все разом делает хорошую справу. Дети ходят до спортивных школ, гра мільйонів футбол процветает, и я вважаю, что это даст конкретные плоди та кроки у розвитку здорової нації, здорових дітей. Саме великий футбол починається от з таких змагань, з таких кубків Запоріжжя Кап. Таке масштабне змагання для маленьких футболістів не останнє у Запоріжжі. Вже восени під час осінніх канікул хлопці спробують свої сили у новому турнірі. Марина Клюєва, Ілля Гірник, телеканал Z.